На які типи ділив українців Тарас Шевченко? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь ютуб-канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу продовжити свої роздуми на тему, а хто ж є для українців своїм? От кого вважав своїм Тарас Шевченко? У нас є такі парадокси, коли люди, оці всі політики, ті сили, які за ними стоять, всякі активістики, експерти і так далі, вони нас постійно насправді розділяють. Взагалі історія України, особливо сучасна, це історія реалізації принципу «розділяй і володарюй». Так от, вони нас розділяють, але в час, коли об'єктивно хтось розповідає, що українці різні, вони кричать «ні-ні-ні, не можна розділяти». І, власне, тому я згадую слова Тараса Шевченка, бо він це розділення робив дуже чітко. І якщо розуміти це розділення, то ти можеш добре зрозуміти вектор, куди рухатись, що вважати ідеалом, що вважати за орієнтир. Тарас Шевченко вважав, що є три типи українців. Перший – це запроданці, манкурти, прислужники, не вам вмережені лівреї, доносчики і фарисеї, за правду пресвятую стать. Він їх зневажав, він їх вважав гірше від прямих ворогів, тому що з ворогом все зрозуміло, ти розумієш, що він ворог. А коли це прихований ворог, коли це внутрішній ворог, коли він знаходиться не на лінії фронту, а сидить, до прикладу, на вулиці Грушевського чи на вулиці Банковій, недалеко від місця, де я зараз знаходжуся, що тоді? Хто приносить більше шкоду? Якийсь там, не знаю, алкоголік в окопах ЛНР, ДНР, чи зараз там чмобік в московській армії, чи хтось, хто зсередини руйнує Україну, чи той, хто всупереч Конституції організовує розпродаж української землі і надр. Перша категорія. Їх зневажав і вважав гірше, ніж ворогів, і, відповідно, поводити з ними треба гірше, як з ворогами. Друга категорія – сіра маса, найбільш чисельна, сірий люд. Ті, хто підуть в основному туди, куди їх поведуть. Цих людей, цих українців Тарас Шевченко жалів, співчував, всіляко прагнув їх розбудити. Розбудити, щоб показати, куди треба йти, навчити мислити самостійно. Через свою всю метафізику, через сенси, закладені в глибинній пророчій поезії. Я впевнений, що Тарас Шевченко був саме пророком українського народу. Він, по суті, подарував нам український світогляд, без перебільшення, якщо навіть просто банально, хронологічно все відслідковувати. Він старався їх пробудити. Їх жалів, старався допомогти. І третя категорія – це ті, ким Тарас Шевченко захоплювався. Це люди, здатні на подвиг. Це ті, хто здатні були робити надважкі речі, на які мало хто взагалі міг наважуватися. Це відважні лицарі Коліївщини. Це ті, хто боролися за Україну, за український народ в дуже багатьох проявах. Ті, хто не жаліли себе. Ті, хто ризикували постійно з собою. Говорячи про ці тези Тараса Шевченка зараз, ну, хто може прийти в голову перший, крім як Збройні Сили України, волонтери? Значна частина з тих, хто є дійсно справжнім, щирим по духу, по суті, добровольцем, високомотивованим. Оце і є ті лицарі духу, про яких казав Тарас Шевченко. І об'єктивно такі три категорії є завжди. Дуже важливо навчитися ті категорії розрізняти між собою. Тому що саме через розрізнення цих трьох категорій і з'являється глибинне розуміння, а хто ж є своїм? І якщо говорити саме через цю призму, то своїми для українців в першу чергу є, власне, третя, оці лицарі духу, які здатні робити якісь певні речі. І для кожного з нас такі люди, з точки зору духовної, вони є таким, знаєте, певним орієнтиром. Я нещодавно виставив допис Дзвінки Торохтушко, письменниці, звати її Любов Бурак. Вона письменниця, вона волонтер, вона пише глибокі талановиті речі. І ось цей допис серед моїх підписників викликав такі певні суперечки.
суперечки в чому? Хтось написав, що це вона навпаки вказує там на меншу вартість, коли вона критикує, коли вона говорить про те, що українці нація самовбивць в якихось сенсах, але вона це глибоко пояснює. І мені стало трохи сумно, що частина людей не зрозуміли її послання. Я додам від себе, як я його зрозумів. Знаєте, є в Україні глибинний філософ, окрім пророка Тараса Шевченка, про якого я згадував, є глибинний філософ Іван Франко. Ми його практично не знаємо як філософа, але він писав феноменальні речі, надзвичайної глибини. Він хотів навчити українців прагматизму. І у нього є поезія, де він говорить: «Ти, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала. Я ж гавкаю раз в раз, аби вона не спала». І от оце гавкання, оця критика, об'єктивний аналіз стану свого українського народу, який давав Іван Франко, вона покликана була пробудити його, показати якісь помилки, показати, що не так, показати, що ми не розпізнаємо своїх. Коли ми згадуємо цю дзвінку Торохтушку і її допис, вона дуже чітко показує, як на банальному побутовому рівні, на рівні поетів, на рівні письменників, чи здатні ми купувати свої книги, підтримувати своїх талановитих авторів, крім того, що вони там жертовно себе ведуть в житті. І ще дуже-дуже багато всякого. Загалом, я не просто так колись вибрав назву «Свій до свого по своє». Нам потрібно цей життєвий принцип реалізувати серед українців. Але для цього нам добре потрібно з різних боків розуміти, хто ж є своїм. І, власне, оці роздуми, оце створення магніту такого собі для своїх, це одне із завдань, які я перед собою ставлю. І цю тему я, безумовно, буду продовжувати, особливо на фоні того, що відбувається зараз. Роздуми, можливо, не прості і не найвеселіші, хоча я стараюся їх робити в такій максимально доступній формі. Мені у усіх таких світоглядних відео мені дуже важливим є ваш зворотній зв'язок, щоб я розумів, чи потрібно вам це, чи розумієте ви те, про що я кажу. Можливо, щось треба додати, можливо, ви мені підкинете ще якісь теми із українських класиків і не тільки класиків. За великим рахунком, нам же ж потрібно в тому числі і побудувати принципово інший світогляд, ото, який я кажу, україноцентризм, тому що в нас зруйновано все. Ми ж навіть не розуміємо, що відбувається, ми навіть термінологію не використовуємо правильно. І це величезна проблема, вороги просто феноменально постаралися навести нам таку кашу в головах, при нашій мовчазній згоді. Тож прошу вас про інформаційну підтримку, дайте мені зворотній зв'язок, прокоментуйте, вподобайте, поширюйте. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово.